Дякую, Тетяно. Зараз говоритимемо про ситуацію у тимчасово окупованих Олешках, де вода піднялася просто до дахів будинків, але жодної евакуації росіяни там не здійснюють. З нами на зв'язку начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Пані Тетяно, добрий день вам. Добрий день. Розкажіть нам, що вам відомо про те, в якій ситуації опинилися люди в Олешках через те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ситуація зараз не просто складна, вона просто кричуща. Тому що станом на зараз десь 80% міста знаходиться під водою. Є населені пункти Олешківської територіальної громади, які затоплені 100%. Деяких жителів немає, але в Олешках, ви, мабуть, вже бачили дуже багато відео, люди знаходяться просто на дахах. Хочу зауважити про те, що вже деякі будинки руйнуються, вони просто уходять під воду і наразі можливості спастися у людей немає ніякої. Вчора окупанти намагалися створити красиву картинку біля будівлі ДСНС. Вони оголошували типа окупацію, але вже добратися туди з затоплених територій було просто неможливо. А ті, хто був ще на незатоплених вулицях, які вже сьогодні під водою, вони просто не знали умов, за яких їх будуть евакуйовувати, чи будуть взагалі, чи це просто була картинка для того, щоб їхні пропагандисти могли зняти таку благодійність з боку окупантів, які знищили просто цілу частину лівобережної Херсонщини. Станом на зараз окупації немає. Окупанти забороняють навіть здійснювати евакуацію власними транспортними засобами. Закрита дорога на Великій Копані. Це наша сусідня громада, яка готова на сьогодні прийняти своїх земляків, але навіть власним транспортом люди туди виїхати не можуть. За спробу спустити на воду лодку, таку просто там човен якийсь резиновий там для рибалки, без мотору, без будь-якого там технічного засобу, вони просто розстрілюють на місці. Мені про такий випадок невідомо, тому що вони робили погрози, і люди цього просто не робили. Станом на зараз евакуюватися неможливо, врятуватися дуже мало шансу. Пані Тетяно, це просто тяжко чути. Ми бачимо ці кадри, де люди на дахах в Олешках сидять, і їм дронами наші військові якимось дивом просто воду туди передають. То які перспективи? Вода ще далі буде підійматися? В якийсь момент вона ці дахи теж може поглинути? Ви знаєте, ситуація змінюється дуже мобільно. І навіть якщо в одному ефірі говорю про те, що частково якась вулиця, наприклад, на сьогодні не затоплена, то буквально вже під час наступного ефіру я говорю про те, що станом на зараз вода ще йде. Вода піднімається. І жаль, ще найстрашніша ситуація в тому, що ми втрачаємо зв'язок. Другу добу немає світла, люди не можуть зарядити мобільні телефони. Той зв'язок, який давала Російська Федерація, вони його вимкнули зовсім. І ми могли скористатися тільки зв'язком Vodafone, який якимось чином там дістає з Херсону. Але зараз просто втрачається зв'язок, тому що неможливо зарядити телефони. Все менше і менше людей може спілкуватися з нами. Вони майже не знімають зрозумілих причин відео, фотографії. І дійсно, вони провели ніч на дахах будинків без води, без їжі і в досить холодних умовах, тому що вода, і не дивлячись на те, що літо, це було сиро і досить таки холодно. Ми боїмося навіть того, що люди почнуть, таке страшне для мене слово, помирати від переохолодження. Пані Тетяно, який ви бачите найбільш вірогідний вихід із ситуації? У нас немає, України немає доступу до тимчасово окупованих Олешок. Можливо, це міжнародні організації, щоб якось втрутилися. Ну, що ж людям на цих дахах, скільки ще вони будуть там сидіти? Я вам скажу, що ситуація перебуває під контролем. Особисто на контролі у начальника обласної військової адміністрації Олександра Сергійовича Прокудіна є шляхи, які зараз обговорюються. Я не уповноважена говорити про це в прямому ефірі, тому що ви зрозумієте, що це інформація, яка може потім стати загальнодоступною і може бути використана проти нас і проти тих намірів, які зараз намагаються вчинити. Тому говорю про те, що дійсно намагаємося вчинити певні дії, нам надані певні доручення. Ми їх виконуємо, але говорити, на жаль, я зараз про це не можу. Дякую за розуміння. Однозначно розуміємо. Головне, щоб вдалося хоч якось людям там допомогти. За прогнозами, як довго ще в Олешках вода підійматиметься? Ми думаємо про те, що протягом наступної доби вона перестане підніматися, але так, як говорять нам спеціалісти, якщо навіть вона стане, то найменше 3 доби вона буде стояти на тому рівні, на якому вона є. У нас просто є такі моменти, коли вода частково опускається, тому що вона знаходить собі якесь інше русло, і ми починаємо сподіватися, що вода насправді падає, але це не так. Вона просто потім знову починає підійматися. І станом на зараз я не можу сказати навіть про те, що рівень води зафіксовано, і він не росте. В громадах довкола Олешок така сама ситуація? Так само дуже
Терпає Голопристанська міська територіальна громада. Ми спілкуємося, у нас є зв'язок, певні чати, і в них ситуація так само надзвичайно складна. Так, ми теж протягом ефіру, я сподіваюся, матимемо зв'язок із Голою пристанню, і з Новою Каховкою, аби зрозуміти, що там відбувається, але загальна картина, звісно, що катастрофічна. Я вам дуже вдячна за те, що ви долучилися сьогодні до ефіру, тому що і країна, і світ має знати, який злочин вчиняють росіяни. Це була Тетяна Гасаненко, начальниця Олешківської міської військової адміністрації. Олешки нині чи не в найтяжчій ситуації, точно в одній з найтяжчих, через те, що росіяни підірвали ГЕС. І на 80%, як пані Тетяна нам повідомила, це місто затоплене, росіяни не здійснюють евакуацію. Люди на дахах будинків сподіваються пересидіти цей потоп, і наші військові дронами скидають їм туди воду.